вітаю вас. Дякую. Вас же води привітати, звичайно, що ми чили певно. Зустріч. Це літні квіти. Це чудові. Тому що ви відмінюєте програму. Так. Господиня закладу. Пані Світлана. Вірші знали, от такої прекрасної дівчини, на жаль, ні. Заходьте, будь ласка. Шановні наші гості, нам дуже приємно сьогодні вітати всіх вас в нашому залі, в залі нашої Рожишинської районної бібліотеки для дітей, де сьогодні проходитиме зустріч з молодою поеткою, талановитою, симпатичною, підтягнутою, загорілою, можна сказати, море компліментів цій молодій поетесі, яка стала відома, хто знає, завдяки чому? Ніколи ми не будемо братіми. Оце як діти відповідають в першому класі, ми так само могли би дружно відповісти рядками з вашого пані Анастасії вірша. Ми дуже раді вітати вас. Дуже дякую за запрошення, дуже дякую, що прийшло так багато людей і такого зовсім різного віку. Дуже цікаво, це в мене перші такі слухачі, юні тут присутні, молоде покоління зовсім. Буду вам читати вірші сьогодні, прочитаю. Це, мабуть, в моїх віршах, в принципі, там все і сказано, вся моя позиція, все, що я хочу донести до кожного читача, там все дуже у мене лаконічно. Ті, хто знав, що я пишу вірші, вони всі чекали, коли я щось напишу про революцію, бо такі події відбуваються, і вони знають, що я ходжу на Майдан, і вони ходять і підтримують цю боротьбу. І всі, ну так, питали мене часто, Настя, ну як так, ну Майдан, революція, ну хіба тебе не надихає те, що відбувається? А було якось просто не до вірші. Моє питання безпосередньо до пані Анастасії, хто хоче щось. Анастасія, а у вас є в Росії родичі? У мене є там дідки родичі якісь там, п'яте коліна, але там дуже все печально. Ситуація, бо діалог неможливий, люди живуть у штучній реальності. Їм створені. І вони не хочуть чути твої історії, твоїх там поглядів, твоїх аргументів. Вони не хочуть чути твої правди. То так от руйнуються всі стосунки, відносини, бо ну, нема про що тут говорити. У мене на сході також розповідали історію, коли сім'я, сестра йде на Майдан, брати, де у сепаратисти записуються. Ну і там просто руйнується сім'я, бо ну як ти можеш з ним далі про що говорити. Була дівчинка, прийшла, купувала мою збірку, і щоб я її підписала. Я не питаю, як тебе звуть, вона така, Маша мене звуть. І я ж, ну Маша, так Маша. Пишу, а вона така, дивлюсь, починає плакати, просто ридати. І тут я розумію, що тут коїться. Вона, простіть нас. Простіть, пожалуйста, простіть. Я присіла так за стіло, там от плаче, просить. Я кажу, ну не ви ж винна. Вона каже, я не можу там жити, я поїхала з цієї країни, не хочу жити під його керівництвом, ну, в його країні не хочу жити. І з такими сльозами просто аж, ну, от так от шкода людину. Фотка, ти не знає. А як мої сестри живуть? Двох наші нема. Творчі люди. Дякую вам. Часто пишуть лівою.